English for Kids Online. Hello, my dear students. I'm so glad to see you today. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за Grammar, за посібником граматики до підручника Full Blast Plus, 6 клас. Unit 16, Present Perfect Simple with How Long. Сьогодні ми з вами продовжуємо тему Present Perfect Simple, How Long for Since. Present Perfect Simple versus Past Simple. Також ми сьогодні поговоримо у цьому відео про відмінності між Present Perfect Simple, Past Simple, про відмінності саме вживання. Okay, so read the interview and complete it with the questions A to C. Давайте з вами прочитаємо інтерв'ю і доповнимо питання. Доповнимо його так питаннями A to C. І так, одразу давайте прочитаємо питання. Так, so, have you ever had an accident? Чи була коли-небудь у вас аварія? How long have you been a wakeboarder? Як довго ви вже wakeboardist? Так, ну і одразу справочка. Хто така wakeboarding? Да? Що таке wakeboarding? Комбінація серфінгу, сноубордингу, скейтбордингу і водних лиж. C. Why did you decide to take up wakeboarding? Чому ви вирішили, прийняли рішення для себе займатися wakeboarding'ом? Great. So, wakeboard up. It's the coolest sport around. Це найкрутіший, найприкольніший спорт. It's like skateboarding on water with a boat pulling you along. Це як скейтбординг на воді, коли човен тебе тягне за собою. So, Richard Stevens, 16, has had this hobby for 6 months and he's already become one of the best wakeboarders. Отже, Річард Стівенс, якому 16 років, вже займається цим хобі 6 місяців, і він вже став одним з найкращих вейкбордистів. Ну і перше питання з відповіддю. Since last May, з останнього, минулого травня. Мабуть, how long have you been a wakeboarder? B. Як довго ви вже вейкбордист? З останнього травня. My friend Don talked to me about wakeboarding a few months ago. Мій товариш Дон поговорив зі мною так про wakeboarding декілька місяців тому. When I tried it for the first time, I loved it. Коли я спробував його вперше, то мені він сподобався. Two. No, never. So, wakeboarding isn't really dangerous. I think A. So, have you ever had an accident? Чи був у вас коли-небудь... якась пригода, мається на увазі, саме аварія, так? Ні, ніколи. Вейкбординг не такий, насправді, небезпечний. And the last why. Why did you decide to take up wakeboarding? Because I always liked adventure and I love the sea too. Тому що я завжди любив пригоди і я також люблю море. Great. Grammar. І так, у нашому діалогу ми побачили вживання Present Perfect Simple з фразою «How long?» у питальному реченні і відповідями «For or since?». So, we used the Present Perfect Simple with «For, since, and how long?» for actions that started in the past and continue up to the present. Ми використовуємо Present Simple зі словами «For, since, and how long?» протягом «Since, з?» How long, як довго, для дій, які почалися в минулому і продовжуються до теперішнього часу. How long have you been a secretary? Як довго ви вже секретар? For 2 years, протягом 2 років, since 2015, з 2015 року. We use how long, коли ми вживаємо how long, when asking about the duration of an action, коли ми ставимо питання про розвиток дії. How long have you lived in London? Як довго ви живете вже в Лондоні? For – протягом. To refer to the duration of an action. For стосується розвитку, тривалості дії. Наприклад, I have lived in London for 6 months. Тобто ми говоримо про відрізок. Так, який відрізок? 6 місяців. Since – з. To refer to the time when an action started. Слово since відноситься до часу, коли почалася дія. Тобто це крапка відліку. Якщо for – це відрізок, так? Тобто це дві точки А, Б, то since – це точка А. Стосується часу, коли почалася дія. I have lived in London since last April. Я вже живу в Лондоні з минулого квітня.
And now let's compare present perfect simple and past simple. So, the present perfect simple is used for actions that happened in the past, but we don't mention when exactly. Present perfect simple вживається для дій, які трапилися у минулому, але ми не згадуємо, коли саме. I have visited Africa. Я відвідав Африку. А коли, ми не знаємо. У цьому випадку ми вживаємо present perfect simple tense. Time expression – слова-маркери. Ever, never, before, always, just, how long, so far, since, for, already, yet. Переклади у всіх цих слів ми вже з вами робили на минулих заняттях, коли розглядали цю тему. The past simple is used for actions which happened at the specific time in the past. А past simple навпаки використовується для дій, для подій, які трапилися в конкретному у конкретний час у минулому. Тобто ми знаємо, коли. Past simple дуже часто дає відповідь на питання when. I visited Africa last summer. Я відвідала Африку минулого літа. Time expressions, ну і слова, на які треба орієнтуватися. Last week, last month, last year, ago, 2 months ago, for example, 2 days ago, yesterday, вчора, так, in 2012, etc., etc., тощо. І так, ago is always used with the past simple. Ago завжди використовується тільки з past simple. Так? I went hiking 2 weeks ago. Я ходив так у похід 2 тижні тому. Тут це не похід, а піша прогулянка якась. Так? Before is used with the present perfect simple. Before використовується з present perfect simple. I've been hiking before. Activities. A. Use the prompts below to write sentences. Use the present perfect simple and for since as in the example. Lorraine B. Photographer, 10 years. Lorraine has been a photographer for 10 years. Michael worked in Germany February. So, Michael. Has worked in Germany. Since February. Okay, great. My sister not eat anything 11 a.m. Моя сестричка не їла нічого з 11 ранку. So, my sister hasn't eaten anything since... Since 11 a.m. Okay. When do you know about party days? So, Wendy has known about the party for 4 days. Протягом кількох днів, мабуть. Так, I not travel abroad 2 months. Я не подорожувала за кордон протягом 2 місяців. I haven't traveled abroad for two months. Great. Linda read 2 history books last Monday. Linda has read 2 history books. History books. Since last Monday. Linda вже прочитала 2 книги на історичну тематику з минулого понеділка. Paul not play football last month. Paul hasn't played football since last month. Great, excellent. We did not see Kevin yesterday. Ха. Ну, якщо... Вау. We haven't seen Kevin since yesterday. We haven't seen Kevin since yesterday. Ми не бачили Кевіна з вчора. З вчорашнього дня. Great. Activity B. Circle the correct words. Треба обрати правильні слова.
речення як в present perfect simple, так і в past simple. I haven't visited Laura since last week. I bought some new clothes 2 weeks ago. Я придбав одяг новий 2 тижні тому. So, Tim hasn't tried surfing before. Тім ніколи до цього не пробував серфінг. My parents have had this house for a long time. Мої батьки володіють цим будинком вже довгий час. We haven't been on holiday since 2014. Ми не були на відпочинку з 2014 року. I saw Mr. Harris an hour ago. Я бачив містера Гарріса годину тому. Harry and Sheila got married in 2015. Harry та Шейла одружилися у 2015 році. Betty has wanted to become a singer for years. Протягом років. Betty хоче стати співачкою протягом багатьох років вже. Activity C. Circle the correct words. Оберіть правильні слова. Правильну форму. Так, how long have you lived in this house? Present perfect simple. Як довго ви живете у цьому будинку? I have lived here since 2016, but I bought it in 2015. Але я придбав його у 2015 році. I traveled to Paris 2 years ago. Я їздив до Парижу 2 роки тому. Past simple tense. But I haven't been there since then. Але я не був там з того часу. Eric and Megan tried water skiing last May. Past simple. But they haven't tried sailing yet. Вже вони минулому травні вже катались на водних лижах, але вони ще не пробували парусний спорт. Brenda has always wanted to explore a cave, but she hasn't done that yet. So, Brenda завжди хотіла, так, present perfect simple as well, дослідити печери, так, але вона не зробила ще цього. 5. So, did you go to Africa last year? Чи їздили ви до Африки минулого року? Yes, it was great. Так, це було чудово. So, did you see any wild animals? Чи бачили ви диких тварин? Of course, I saw lots of animals and I really liked zebras. You are lucky. I have never seen any wild animals. Ви щасливчик. Я ніколи не бачив диких тварин. Great. D. Look at the pictures and the prompts. Write questions and answers using the past simple and the present perfect simple as in the example. Набір є слів, нам треба скласти питання і відповідь. Anne ever visit Egypt? Yes, 2 years ago. Has Anne ever visited Egypt? Yes, she has. She visited Egypt 2 years ago. So, broken her leg before. Давайте перенесемо на наступний рядочок. Before. Чи сестричка ламала ногу? Yes. She has. She broke her leg in 2016. Це у нас past simple tense. Наступне. You ever eat Japanese food? Have you ever eaten Japanese food? Japanese food. Чи їли ви коли-небудь японську їжу? Yes, I have. So, I ate it last week. Я їв її минулого тижня. Last week.
Great. So the next question. So Donna and Stephanie try surfing. Have Donna and Stephanie tried surfing. Чи пробували займатися Дона і Стефані серфінгом? Yes. They have. Так, вони пробували. So they tried it yesterday. Вони пробували це робити вчора. Your brothers traveled by ship before. Have your brothers traveled by ship before? Чи подорожували брати твої на кораблі? Yes, they have. Yes, they have. They traveled by ship. They traveled by ship last Saturday. Вони подорожували кораблем минулої суботи. Okay. And the last one. Kevin ever cook? Чи готував коли-небудь Kevin? Present perfect simple. Has Kevin ever cooked? Yes. He has. Так, готував. He cooked 3 days ago. 3 days ago. Okay, that's it. So, activity E is really, really big. So, it consists of 2 parts. So, 2 big dialogues. So, we should complete both of these dialogues with the present perfect simple or the past simple of the verbs and brackets. So, the first dialogue is between Fred and Kelly. Hey, Kelly, where have you been? Okay, so I haven't seen you around since June. Я не бачив тебе з червня. Well, a month ago my family and I went to Italy and we visited my aunt Gabriella. Так, а ми відповідають у past simple, тому що говорять, що минулого місяця, так? Місяць тому моя родина, ми з родиною поїхали до Італії, ми відвідали нашу тітеньку Габріелу. So, did you have a good time? Чи гарно ви провели час? Did you have a good time? Yes, it was great. Так, все було чудово. We didn't spend a lot of time by the sea. We didn't. Тому що ми писуємо минуле, так? Коли ми їздили months ago. We didn't spend a lot of time by the sea, though, because my mom wanted to visit all the museums and art galleries. What about you? Так, ми не проводили багато часу біля моря, хоч однак, так, тому що матуся хотіла відвідати музеї і картинні галереї. А ти? Actually, I'm going on holiday to Tenerife next week. I have never been. I have never been to the Canary Islands before. My brother has been there twice. Мій братик був там вже двічі. And he says it's wonderful. Well, enjoy your holiday. Насолоджуйся своїм відпочинком. І так, it was the first dialogue. So, dialogue 2. This dialogue is between Lucy and Kevin. Hey, Kevin. Have you heard? Yes. Чи чув ти? Have you heard about the band Cool Guys? Про групу Cool Guys. They are giving a concert at the end of the month. Вони дають концерт в кінці місяця. Really? Really? So, I didn't know about that. I didn't know. Я не знав. So, how did you find out? Як ти дізнався? So, my brother told me last night. Мій братик розказав минулого вечора. He heard, він почув.
it on the radio while he was driving to work. Він чув це по радіо, коли їхав на роботу. I love their songs. I have wanted to see them perform live for years. I have wanted. Тому що for years, так? Wanted. Yeah, me too. So, have you bought tickets yet? Have you bought tickets yet? Ти вже придбав квитки? Well, my brother booked two tickets this morning on the internet, but don't worry, there are lots of tickets left. Мій братик замовив два квитки цього ранку, так, в інтернеті, але не турбуйся, там ще багато квитків залишилось. Okay. Speaking and writing. Speaking and talking pairs take turns to ask and answer questions about the ideas below. І так, live in this city or town. For example, how long have you lived in this town? I've lived here for. Як довго ти вже проживаєш у цьому містечку? Або місті, так? Або селище, якщо це село, то village. I've lived here for там, 10 years. How long have you known your best friend? Як довго ти ж знаєш вже свого найкращого товариша? I've known my best friend for all my life. So, how long have you had a bike? Як довго вже є у тебе велосипед? Або, how long have you had a computer? So, I've had a computer for 2 years. How long have you had a pet? Як довго ти вже маєш домашнього улюбленця? I've had a pet for 2 months. Okay, so try to ask and answer the questions with how long. So, and finally, writing. Письмо. Write sentences about the ideas below. Напишіть речення з допомогою ідей, які представлені нижче. Say whether you have done them before and when. Скажи, чи робили ви ці речі і коли. Чи робили вже буде present perfect, коли – past simple. Наприклад, visit a museum and art gallery. Okay, so I have visited the National Museum. I went there last summer. I haven't, наприклад, visited an art gallery yet. An art gallery yet. Я ще не відвідувала картинної галереї. So, давайте далі. So, travel by train, by plane. I have traveled by train. So, I traveled by train last summer. Я подорожував. Ой, ні, давайте вже не last summer, бо вже last summer було. Ну, хай буде last month. Last month, минулого місяця. So, I haven't tried horse riding and scuba diving. Так, я ще не спробував верхової їзди і пірнання з аквалангом. But I have drunk a milkshake. So 3 weeks ago. 3 weeks ago. Okay, well done. So try to write your own so sentences. Спробуйте написати, створити свої власні речення, вживаючи їх у present perfect simple and past simple. That's all for today. На цьому це все. Дякую вам за увагу. Не забувайте підписуватися на канал, ставити свої вподобайки і зберігати плейлист. Goodbye, good luck, до зустрічі!